отримують автобуси. Апарати ШВЛ, кардіограф, системи подачі кисню та інше. Усе є у нових каретах швидкої допомоги. Це спеціальні автівки для бригад, які надають допомогу хворим на COVID-19. Автомобілі заправлені балонами з киснем, вони готові до використання. Все обладнання в автомобілях. Відтепер на Волині таких 16. Перших 10 автомобілів придбали у серпні-вересні. Ще 6 волинські медики отримали нещодавно. Я вас вітаю з цим новим придбанням, адже вам буде комфортно їхати, доставляти пацієнтів і надавати допомогу. Машини обладнані по новому сучасному запиту. І надання медичної допомоги буде якісним, і пацієнти вам мають бути вдячні. Один такий автомобіль коштує майже 2 мільйони гривень. Всього на нові швидкі витратили понад 31 мільйон гривень. Створивши на базі обласної лікарні цей фонд «Надія», і вміли ми якраз розпорядженнями коштів з ковідного фонду і з цього фонду, нам вдалося якраз, і вам вдалося залучити цих 16 автомобілів в цьому році. І крайня партія, яка, знаєте, 14 грудня тільки прийшла, вона вже відправляється сьогодні по своїх робочих місцях. Волинські медики новому обладнанню завжди раді. Всі розуміють, як працювати на нових автомобілях, а коли там все обладнано, все нове, коли апаратура вся справна, і коли наші працівники такі хороші, в нових формах, перед Новим роком, ми дуже вам хочемо подякувати за все. Ще 5 автомобілів передали до Володимир-Волинського, Ратнівського, Камінь-Каширського, Любашівського та Луцького відділень надання медичної допомоги хворим на ковід.